15 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВАЙ. Віталій Півовар. Добрий день. Щонайменше 15 людей загинули в результаті обстрілу колони з біженцями на Луганщині. В РНБО доповідають, тіла загиблих шукали усю ніч, але зараз пошуки вже зупинили. Терористи цю територію блокують та обстрілюють усі машини, які намагаються під'їхати до місця трагедії. Нагадаю, колону мирних мешканців, які намагалися покинути зону бойових дій, обстріляли напередодні. Це сталося на трасі між Хрещуватим та Новосвітлівкою. У прес-центрі АТО оприлюднили відео, яке зняли постраждалі. Зараз вони у лікарні. Люди розповідають, усі машини їхали з білими прапорами, а вони уціліли, бо їхали останніми у цій колоні. На другій машині, ну, та чоловік 15 точно було. Тільки ми помахали, ми наганяємо їх. І на нас осколки. Сили АТО звільнили від терористів один з районів Луганська. Українські військові закріплюються також у передмістях Донецька, Горлівки, Первомайська. Крім того, армійці заблокували Алчевськ та зайняли більшу частину Іловайська. Саме за цю територію зараз тривають найбільш запеклі бої. Батальйон Нацгвардії «Донбас» потрапив під мінометний обстріл. Один військовий загинув і ще четверо травмовані. Зокрема, осколками поранило командира батальйону Семена Семенченка. Усіх постраждалих доправили до лікарні. Їхньому життю загрози немає. Тим часом терористи намагаються втекти із оточених територій. Цієї ночі українські прикордонники вступили у бій з групою бойовиків, які намагалися розгромити позиції прикордонслужби і втекти до Росії. Крім того, протягом доби сила АТО ще 23 рази відбивала атаки терористів. Усього за добу один військовий загинув та ще 28 були травмовані. В Донецьку в результаті нічного артобстрілу зруйновані кілька житлових будинків. Про це повідомляє прес-служба мерії. Крім того, у райцентрі Моспне знищена ціла вулиця та обгоріла школа. Відсьогодні у зв'язку із постійними обстрілами та руйнуваннями з Донецька не курсуватимуть потяги Донецьк-Київ, Ясинувата-Сімферополь та Маріуполь-Москва. Інші потяги відправлятимуться зі станції Костянтинівка. Понад 1000 мирних жителів досі у заручниках терористів. Про це повідомив радник заступника міністра оборони Василь Будик. У полон беруть громадських активістів, журналістів і просто незгодних із терористами. Заручниками нерідко стають ще й члени їхніх сімей. За словами Василя Будика, робота правоохоронців на окупованих територіях паралізована. І відтак звільнити заручників поки що просто неможливо. Крім того, жителів окупованих територій змушують працювати на терористів, кажуть місцеві активісти. Під страхом смерті їм наказують копати окопи, перевозити вантажі, а також годувати бойовиків. Создана група при Міністерстві оборони України по освобожденню заложників. По нашим даним, на сьогоднішній день більше 1000 чоловік задержані, знаходяться в ужасних умовах. В отличие от военнопленных, где еще есть какие-то правила, которые мы старались изнутри поддерживать, объясняя, что есть офицерская честь, объясняя, что есть какое-то правило войны, то в отношении гражданских, к сожалению, эта схема не работает. Під час нічного штурму Іловайська бійці сил АТО затримали громадянина Євросоюзу Мирослава Рохача, який воював на боці бойовиків. Про це повідомив заступник чільника МВС Антон Геращенко на своїй сторінці у Фейсбуці. У затриманого знайшли словацький паспорт з поміткою про перетин українського кордону. Чоловік прилетів до Києва 3 липня. Геращенко відзначив, що це перший випадок затримання українськими силовиками терориста з Євросоюзу. І про бойові дії на Сході говоримо з гостем студії. Далі це Борислав Береза, прес-секретар правого сектора. Добрий день. Добрий день. Скажіть, скільки зараз бійців правого сектора на Сході і на яких саме територіях? Де саме? В даний момент бійці... Смотрите, давайте одразу розділяти. Є бійці правого сектора, які знаходяться в регулярних частях. Це в Вооружених силах України, це в Нацгвардії, це в спецбатальйонах, територіальних батальйонах оборони. А є, які знаходяться в ДУКі. Це добровольчий український корпус правого сектора. Їх уже 5. І це віддільні отряди, які фактично займаються диверсійно-підривною діяльністю проти сепаратистів і терористів і взаємодіють з Міністерством оборони України. Я запитав про кількість бійців.
саме правого сектора. Невозможно посчитать такую... Поверх эта информация закрытая по прямой. Прямая информация закрыта, а вообще количество, ну так тяжело посчитать, потому что есть члены партии, есть правый сектор, члены гражданского движения правый сектор, которые просто поступили на службу вооруженные войска Украины. Мы будем считать их как? Как граждан Украины, как членов правого сектора или как солдат? Мене цікавить, скільки на сході, в зоні АТО, приміром? Гораздо... Ну как, я не могу вам назвати точне количество, не имею права. У вас, ви хочете точну цифру? Ну, насправді, в багатьох українців просто немає уявлення, скільки цих бійців правого сектора є в зоні АТО. Достатньо для того, щоб наносити ущерб противнику. Более чем. Добре. Як координуються їхні дії із діями сил АТО? На сегодняшний день наши действия мы взаимодействуем только с Министерством обороны. После вчерашней встречи с министром внутренних дел, я надеюсь, что мы также будем взаимодействовать и с МВД. Потому что спецбатальон МВД, который действует на территории, как, например, известно, что Азов – это спецбатальон МВД, показали, что такие возможности взаимодействия могут приносить достаточно большой успех. Розкажіть, власне, про цю зустріч вчорашню. Який головний результат цієї зустрічі і подробиці цієї зустрічі? Тому що, насправді, було дуже мало інформації в інтернеті про що ви там говорили. На сьогоднішній день є кілька договоренностей. І по тому, як розвиваються события, я бачу, що зустріч пройшла достатньо успішно. Вчора були достигнуті договоренності по вопросу о том, що начало легалізації всіх бойців, также предоставление определенного статуса им. Также был разговор о том, что мы взаимодействуем на востоке Украины и не только, так и на территории всей Украины. А який це буде статус? Учасник бойових действий. А щодо тих, хто вже загинув? Ведутся переговоры, я думаю, что в ближайшее время будет озвучено это. Ну, станом на вчора, яка була інформація? Яка була домовленість на вчорашній день? Еще раз говорю. По факту озвучивания, когда будут приняты какие-либо решения, мы об этом сообщим публично. Кто инициировал эту встречу вчерашнюю? Должны признать, что первым шагом на встречу сделал господин Аваков. Мне позвонил советник Авакова Антон Геращенко, который предложил встретиться с министром. Мы встретились, и мы убедили, что эта встреча будет полезна и нам, и им. На самом деле мы стараемся объединяться сейчас со всеми, кто готов служить во имя объединения Украины. Сейчас не время устраивать дрязги или конфликты. Сейчас время объединяться, потому что действительно существует общая опасность, общий враг. И только общими усилиями мы можем его победить. Кстати, между прочим, когда мы говорим про объединение, это говорит не только силовые структуры, которые должны объединяться, но также и граждане. Потому что вот на сегодняшний день мы сталкиваемся с тем, что патриотизм у некоторых бизнесменов сменился желанием подзаработать. Еще вчера, допустим, в магазине «Рекрут», который на Подоле мы договаривались для формирования наших отрядов, мы закупали 70 комплектов одежды, стоило $160, а сегодня уже 240. И чем это объяснить поднятие цены? В долларах они продаются вчера? Да, оно продается в долларах. И давайте не говорить, что никто об этом не знает. Костюмы импортные, их закупаются на Западе, мы все понимаем. $160 стоил вчера, сегодня пришли покупать, уже 140. Сейчас я точно сумму скажу, чтобы не было потом, чтобы мне никто не говорил, что я голословен. Вчера $160, теперь 246. Магазин «Рекрут» на Подоле, проф. Один групп. У меня вопрос. Доллар так подскочил на 60%, 40%, 60%. Что произошло, что такая цена изменилась? Это называется ура-патриотизм? Или все, мы забыли о патриотизме, и теперь мы начинаем зарабатывать деньги? Так вот кому-то война, а кому мать родна? Так нельзя. Там люди отдают свою жизнь, а это волонтеры собирают до копейки эти деньги. И теперь вместо того, чтобы купить 70 комплектов, мы поставлены фактически в рамки максимум 40. И с чем воевать бойцам? Добре, скажіть, а чому вчорашня зустріч з Аваковим, чому там були ви, а не лідер правого сектора Дмитро Ярош? У мене є повноваження вести такі переговори. Більше того, Дмитро Ярош в даний момент знаходиться на Востокі. Він знаходиться під Донецьком і руководить діями наших отрядів. Кстати, це сам приймає участь у бойових діях. Добре, що скажете про ситуацію, яка зараз в Луганську, Донецьку? Ваша оцінка ситуації, і, зокрема, сил АТО, які там діють, на якому етапі зараз ця операція? На сьогоднішній день ми розуміємо, що треба фіксувати вже відбиті території, і треба фіксувати ту ситуацію, що Росія насичає терористів як оружием, так и человеческим ресурсом, так и тяжелым вооружением. На сегодняшний день необходимо срочно прекратить
возможность поставок России бандитам, которые существуют сейчас на Востоке, тяжелого вооружения. Потому что с этим надо что-то делать. Иначе это будет бесконечная война. Бесконечная. И тут нужно уже, чтобы и Запад подключался, и наши усилия, и вообще всеобщие. Потому что то, что мы видим сейчас, это как только подходит к уничтожению какой-то боевой группировки, моментально перебрасывается из России очередной живой ресурс и очередное вооружение. Так не должно быть. Вы вчера говорили про це з міністром? Да, конечно, у нас здесь полностью взаимопонимание, и мы находим здесь общую точку зрения на эту позицию. Добре, дякую. Ми говорили із прес-секретарем правого сектора Борислав Береза. Дякую, що... руководителем информационного отдела. Скажіть, будь ласка, в чому я помилився? Вы сказали, что я пресс-секретарь. Пресс-секретарь правого сектора является Антон Скоропадский. Я являюсь руководителем информационного отдела, который занимается и прессой, и информацией, и переговорными процессами. Вот в чем ваша ошибка. В чем принциповая разница у ваших повноважениях и с пресс-секретарем? Пресс-секретарь сообщает позицию правого сектора по каким-то вопросам и озвучивает ее. Руководитель информационного отдела выстраивает информационную линию, занимается частично идеологией и много еще чем. Дякую. Нема за що. Борислав Береза, говорили про бойові дії на Сході. Українські телеканали відновлюють мовлення на Сході. Більшість телецентрів у зоні АТО відбили у бойовиків, кажуть у Нацраді. Втім, деякі кабельні оператори далі співпрацюють із сепаратистами та транслюють заборонені російські телеканали. Як саме відновлюють інформаційне мовлення у зоні АТО та як каратимуть порушників – далі у сюжеті Анни Ниченко. Національні телеканали виходять в ефір не лише у звільнених від бойовиків в містах, а й на окупованій території. Сигнал подають з підконтрольної військовими зони. За словами очільника Нацради з питань телебачення та радіомовлення Юрія Артеменка, мовлення здійснюється і через інтернет. Як тільки фронт буде підходити ближче, ми будемо вишукувати можливість переносити вишки, збільшувати кількість потужність передавачів, щоб сигнал був сильніший. Країна підійшла не готовою до інформаційної боротьби, бо ви розумієте, що кремлівська пропаганда, вона роками вибудовувалася. Досі відсутні мовлення українських каналів у Донецьку, Луганську та Рубіжному Луганської області. Складною залишається ситуація і у Краматорську. Протягом операції в АТО і ми отримали звільнення 7 наших об'єктів, і протягом цього часу було відновлено мовлення на всіх об'єктах. Окрім 3 об'єктів із цих 10 – це Луганськ, Донецьк і Рубіжне. Допомагати у відновленні інформаційного мовлення у зоні АТО вже пообіцяло МВС. Правоохоронці, зокрема, перевірятимуть кабельні мережі та шукатимуть ретрансляторів російських телеканалів, серед яких РТР, НТВ, Росія-24 та Перший канал. Порушникам пригрозили штрафами, конфіскацією майна та позбавленням ліцензій. Шукатимуть заборонені російські канали і в громадських місцях, готелях та лікарнях. Міністр внутрішніх справ поручає своїм приказом кожному районному відділу міліції ежемесячно проводити моніторинг для того, щоб в кабельних сетях не було заборонених каналів. Будемо захватывать не только кабельные телеканалы, а мы будем захватывать еще и внутреннее вещание в домов, в общественных местах. Ситуация, конечно, кардинально поменялась. Если месяц назад мы имели как минимум по 5-6 провайдеров на освобожденных территориях, которые вещали российские каналы, все переходят на трансляцию украинских каналов. Такі кроки у Нацраді називають необхідністю протистояти інформаційній агресії. Анна Ниченко, Антон Квітень, ТВАЙ. Працівники спецслужб затримали 2 чоловіків, які готували замах на очільника Миколаївської ОДА Вадима Мерікова. Про це повідомляє прес-служба Генпрокуратури. Зловмисники мали на меті залякати жителів області та дестабілізувати ситуацію на півдні країни. Закон про люстрацію швидше за все провалять. Про це заявив журналістам ударівець Віктор Чумак під час першого відкритого засідання робочої групи із доопрацювання люстраційного законопроекту про очищення влади. Після обговорення стало очевидним, що метою деяких народних депутатів є це питання взагалі не розглядати, а затягнути, вважає і член робочої групи
позафракційний депутат Юрій Дерев'янко. Зокрема, такими пропозиціями, як створення різного роду робочих груп, доповідей, конференцій. Ми добре розуміємо, що є два підходи до питання законопроекту про очищення влади. Перший підхід – це сказати, що не влаштовує, обговорити і знайти компроміс. А другий підхід – це починати створювати конференції, доповіді, робочі групи, значить, запрошувати експертів. І таким чином заговорити це питання для того, щоб його взагалі не було ухвалено і можливість такої, щоб навіть не було. Тому я вважаю, що нам дуже важливо не втратити динаміку в засіданнях робочих груп. Відсоток прийняття цього закону дуже невисокий. Особливо, якщо ми підемо, знову ж таки, за популістськими гаслами і будемо всовувати в цей закон всіх, кого тільки можна, да, і не визначимо абсолютно нормальні робочі критерії, і не визначено там кінцеві терміни, то я думаю, що ми взагалі нічого не приймемо. Ціна на російську нафту марки «Юрлаус» уперше цього року впала нижче 100 доларів за барель. Це трапилося на фоні слабкого попиту на паливо у Європі. Між тим, російський бюджет верстався з розрахунку, що нафта буде коштувати 114 доларів за барель. Це при тому, що влада збільшує витрати на оборонну галузь. Відтак, російська казна може зазнати втрат на мільйони доларів. Крім того, санкції, які оголосив Захід проти Росії, сповільнять розробку нових проєктів в російській нафтовій промисловості. Ангела Меркель таки приїде до Києва у цю суботу. Цю інформацію підтвердив прес-секретар німецької канцлерки Штефан Зайберт у своєму твіттері. 23 серпня Меркель проведе переговори з Петром Порошенком та Арсенієм Яценюком. Нагадаю, раніше візит канцлера анонсував міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Він відзначив, що цей візит буде дуже незвичним і цікавим, однак не уточнив, чим саме цікавим. США розпочали спільні військові навчання з Болгарією. У Пентагоні пояснюють, це робиться для підвищення регіональної безпеки через військову інтервенцію Росії в Україні. Вашингтон направив у Болгарію 12 винищувачів F-15, а також 180 військовослужбовців. Спільні навчання триватимуть до 1 вересня. В Києві учасники вірменської громади допомагали українським військовим. Понад півсотні вірмен прийшли сьогодні до військового шпиталю, щоб здати кров для поранених у зоні АТО. З донорами-добровольцями спілкувалася Соломія Буй. 25-річна киянка Ані здає кров уже не вперше. У студентські роки брала участь у благодійних акціях разом з друзями. Втім, нині компанії не чекала і зайняла чергу до донорського пункту ще о 9-й ранку. Дівчина каже, як ніколи розуміє серйозні ситуації, адже саме зараз може врятувати українського солдата. Я просто хочу допомогти, і мене дуже угнітає ця ситуація в країні, що молоді парні гинуть зараз. І то есть у меня есть знакомые, которые погибли. Хочется помочь людям, хочется, чтобы все было хорошо, чтобы все, что мы можем сделать на данный момент, это просто пока сдать кровь, тем более в лице девушки. Я же не могу пойти воевать. Арагік прийшов з дружиною та двома доньками. Вся родина погодилась стати донорами без вагань. Сам голова сімейства каже, що готовий щодня віддавати і більше 400 мл крові. А на питання про погане самопочуття лише віджартовується. Да, ні, я не потрачу, а компот випив. Я ж два стакана випив, то ж мені вже хорошо. А якщо вдруг якийсь армянин упаде, значить, то там від голоду. Охочих стати донорами для поранених бійців АТО серед українців з вірменським корінням не бракує. Деякі навіть спеціально приїжджають до Києва з інших регіонів. Це долг кожного громадянина, тим більше ми громадяни України. Це мінімальне, що кожен громадянин може робити, що не зв'язано ні фінансами, ні чим. Понимаєте, він має прийти і давати кров. Подібні акції – суттєва допомога для поранених, кажуть, у столичному центрі крові. Завдяки активності українців запаси донорської крові збільшуються майже на 40 літрів щоденно. Ну, в середньому, скажімо так, зараз на сьогоднішній день здають більше 600 донорів в місяць. Тобто на сьогоднішній день таке, повністю ми забезпечуємо потребність лічебних заведень вооружених сил. За останні тижні кількість донорів у Києві збільшилась вдвічі. Соломія Буй, Ігор Шатайло, ТВАЙ. І це ще не все. Далі новини спорту з Іриною Полотай. –
На телеканалі ТВАЙ новини спорту в студії Ірина Полотай. Вітаю! Чоловіча збірна України з тенісу визначилася з місцем проведення домашнього матчу Кубка Девіса світової групи проти бельгійців. Плей-офф. Наші тенісисти гратимуть в Естонії, у Талліні на стаціонарному хардовому покритті Національного тенісного центру. Вибір українців вже затвердила Міжнародна федерація. Поєдинки пройдуть у заплановані раніше дати з 12 по 14 вересня. Нагадаємо, що раніше Міжнародна федерація тенісу на прохання суперника заборонила Україні приймати у себе цей матч, який мав пройти у столичному палаці спорту, посилаючись на складну внутрішньополітичну та військову ситуацію в країні. Нашим функціонерам дали 5 днів на те, аби знайти інше місце чи погодитись грати в Бельгії на кортах, які виберуть суперники українців. Тим часом Еліна Світоліна невдало виступила на останньому турнірі WTA перед стартом заключного гренслему цього сезону US Open. Українка вже в першому колі змагань. На турнірі в Нью-Хейвені з призовим фондом $710 000 зачухлила ракетку після поєдинку проти китаянки Шуай Пенг. Матч тривав 1 годину і 40 хвилин. За цей час Світоліна поступилася в двох сетах суперниці 4-6 та 3-6. Квітами у патріотичній синьо-жовтій обгорці. Чимало людей в аеропорту Бориспіль напередодні очікували прибуття рейсу Цюрих-Київ, адже він мав доставити до столиці України цінний вантаж. Нагороди здобуті українськими легкоатлетами на чемпіонаті Європи, що пройшов з 12 по 17 серпня у Швейцарії, та спортсменів, що ці нагороди вибороли. Втомлені, однак задоволені, такими з'явилися атлети. У терміналі свій медальний план вони виконали, адже тренери сподівалися, що вони привезуть 7 нагород, а спромоглися на 8. Дебютною на першості стала срібна нагорода Людмили Оляновської у спортивній ходьбі на 20 кілометрів. Так вийшло, я дуже рада, дуже старалася. Я їхала туди за медаль. Какая это уже была, это уже как бы другой вопрос, а вот туда именно за медаль ехала. Здобула нагороду індивідуальну на дистанції 400 метрів, а згодом ще одну нагороду також гатунку виборола у складі естафетної команди 4 по 400 разом із Христиною Стуй, Анною Рижиковою та Наталією Пегидою. У фіналі наші дівчата, до речі, показали найкращий результат сезону. Особисто для мене було найтяжче, це, звичайно, що в естафеті, це, напевно, не психологічно, а вже фізично, тому що це для мене був четвертий біг. І, звичайно, ми знали, що у нас команда дуже сильна і претендує на медалі. Звичайно, що хотілося золота, але, як сталося, так. Але срібло, я вважаю, що ми не програли золото, ми виграли срібло, тому що результати в фіналі у всіх команд були дуже високі. Перша сходинка п'єдесталу як головна ціль. На менше Ольга Саладуха не могла погодитися, адже перемога їй була потрібна як особистий психологічний стимул. Представниця Донеччини вже кілька місяців не була вдома і при згадці про рідних та домівку не може стримати сліз. Однак зібрати волю в кулак і втретє поспіль виграти золото Старого світу у потрійному стрибку сил Ользі не забракло. Хотела защитить этот титул, подняться наконец-то на высшую ступеньку и доказать тем, что Саладуха есть, Саладуха никуда не делась. Конечно, те события, которые происходят в стране, в нашем доме, в нашем городе, это очень страшно. И вот сейчас на пороге растерянности, я не знаю, куда мне возвращаться домой. А поки наші легкоатлети відпочивають, у Піднебесній розгортаються олімпійські пристрасті. Там набирають обертів другі літні олімпійські ігри в Нанкіні. Мається на увазі юнацькі ігри. Вже можна потішитися і результатами українців. Другий ігровий день – золото у стрільбі з пневматичного пістолету. Оновивши світовий рекорд, виборов Павло Коростильов. До нього на п'єдестал піднімалися плавець Михайло Романчук, який переміг на дистанції 400 метрів вільним стилем, та дзюдоїст Богдан Ядов. Увагові категорії до 66 кілограмів він завоював срібну медаль. Наразі доробок України – 3 нагороди.
Два фіналіста Ліги чемпіонів «Реал» і «Атлетико» зійдуться у Мадриді сьогодні увечері. Клуби з одного міста поборються за Суперкубок Іспанії 2014. Матрацники виграли несподівано чемпіонат Іспанії минулого сезону, ставши третім грандом в країні. «Реал» переміг у національному кубку. Зустріч «Реал» «Атлетико» пройде сьогодні на Сантьяго Бернабеу і почнеться о 22:00 за іспанським часом, тобто о 23:00 за Києвом. Команди жодного разу не билися один з одним за суперкубок. При цьому «Реал» завойовував його 9 разів, тоді як «Атлетико» це робив лише раз. І наразі це вся інформація про спорт. Дякую, що дивилися. На все добре.